Тернопільський державний медичний університет вже кілька років поспіль є лідером серед медичних вищих навчальних закладів України. У найбільшому анатомічному музеї країни можемо детально вивчати будову людського тіла, займатися за електронними столами, опанувати всі аспекти цієї науки. Завдяки новоствореному симуляційному центру та оновленому фантомному класу студенти ТДМУ відпрацьовують свої практичні навички. Університетська лікарня – місце, де розвивають клінічне мислення, спілкуються з пацієнтами та знайомляться з усіма аспектами роботи лікаря. Просторі лекційні аудиторії, їх оснащення та якість викладеного лектором матеріалу, сучасна бібліотека дозволяють здобувати глибокі та ґрунтовні знання. Керівництво університету створює всі умови не лише для навчання студентів, але й всіляко сприяє розвитку талановитої молоді. Кожен день у стінах ТДМУ – це невпинна робота кращих спеціалістів у своїй галузі, старанне навчання студентів, безліч відкриттів, досліджень та неймовірних вражень. Будь кращим, приєднуйся до лав студентів Тернопільського державного медичного університету.